Київ, Одеса, Келія. Одночасно у трьох містах пройшли концерти на підтримку українських моряків, що вже понад 100 днів перебувають у російському полоні. Ідея заходу належить митцям і волонтерам музичного батальйону. Наша громадська ініціатива була заключалася в тому, щоб ті, хто не байдужий із артистів, долучились, а виявилося, що ми не всіх змогли помістити навіть в програму. Ми, митці, воюємо просто на своєму фронті, там, де ми можемо. І, як я вже казав, ми просто не можемо сидіти, склавши руки, коли наші хлопці сидять там, в ув'язненні. Ми хочемо чимось допомогти. У найбільшому столичному концерті взяли участь Альоша, Козак Сістем, Тарута, оркестр Наоні, Христина Панасюк та інші українські виконавці. Усі вони знані своєю чіткою громадянською позицією щодо російської агресії. Та неодноразово підтримували українських військових, зокрема влаштовуючи концерти на передовій. Буквально за тиждень до того, як мене запросили виступити на цьому концерті, я написала пісню, присвячену полоненим. Хочеться підтримати, хочеться зробити свій максимум, хочеться, щоб люди були якось активніші, підтримували, допомагали, не були байдужими в першу чергу. Військове радіо «Армія ФМ» транслювало столичний концерт наживо, аби якомога більше людей змогли доєднатися до акції і відчути себе частиною дійства. Адже головна мета заходу, аби українські полонені моряки відчули підтримку усієї України. Для мене будь-яка акція, де я можу проявити свій громадянський обов'язок, свою громадянську позицію, дуже важлива. І вона у нас, як ви розумієте, не перша і, на жаль, не остання. А те, що сьогодні нас будуть бачити хлопці, це неймовірно важливо. Вони мають відчувати, що вони не самотні, їх не залишили. Під час так званої руської війни у Горлівці я 2 дні був у російського ГРУ в полоні, так що я знаю, що це таке. І мені дуже повезло тільки 2 дні, а хлопці вже скільки часу. Так що ми маємо їх не забувати і підтримувати. Українські військові перебувають у суцільній ізоляції від зовнішнього світу. І лише час від часу їм передають листи та показують відеозвернення з України. Хай здоров'я вам вистачає витримати всі тортури! Ви ж геройської статури, української душі не зламати у віки! Організатори сподіваються, що ці слова наші герої неодмінно почують. Я хочу, по-перше, сказати велике дякую нашим воїнам за те, що вони просто є, за те, що вони захищають нас, за те, що такі чесні, чисті серця, які, маю надію, б'ються із нашими в унісони, щоб вони билися і надалі, і щоб у нас всіх було мирне небо над головою. Ми вас безмежно любимо, і ви для нас великий приклад, дуже важливий приклад для того, щоб і ми змінювалися на краще і змінювали наше майбутнє. Дякую вам від всього серця. Марія Сальник, Ігор Бондаренко, військове телебачення.